такі види спорту, а в полтавській школі будуть підтримувати такі види спорту. Бо зараз те, що ми з вами побачили, це всього по, як то кажуть, чуть-чуть, а толку всього немає. Тому будівництво арени круто, класно, але все-таки, я думаю, що ми повинні почати з комплексної стратегії. Тобто, от ми знаходимося в цій ситуації, яка зараз, і ми повинні на фініші через 5, через 10 років отримати таку ситуацію. Наша каденція 5 років, я думаю, що якщо ми пропишемо нормальну стратегію і приймемо затвердження, то наступники наші її будуть підтримувати і продовжувати. Щоб воно не просто виглядало, що ми побудуємо таку там, ну, арену мультифункціональну, а от ми йдемо до оцього. Я думаю, що в нас в адміністрації є багато фахівців, які нас можуть розписати цю стратегію. Стратегія це є, ми тільки повинні.